Вітаю! Києві 20 в ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білачева. Харків'яни не здаються. Влаштували злий марш, аби міська влада повернула старі тарифи на транспорт. Чи почули чиновники? Нора для хутра. Чому Європа переходить на плюш і чи стане Україна притулком для поціновувачів старих стандартів? За крок до червоного килима, до свіжих Оскарів декілька годин. На кого ставлять букмекери і кому світить золота малина? Скандальний законопроект Мінсоцполітики про обмеження роботи ФОПів, зокрема в ІТ-сфері, набуває масового обговорення. Уряд цього рішення не приймав, а президент не бачив, запевнив Петро Порошенко на зустрічі Ради регіонального розвитку Львівщини. Про що іще говорили і що пообіцяв президент України, знають мої колеги. Відновлення української армії, підписання угоди про безвіз, надання Томосу на стратегічно важливі реформи акцентує президент України. Про них Петро Порошенко розповідає на засіданні Ради регіонального розвитку Львівщини. Особлива увага – децентралізації. На думку глави держави, це одна з успішних та найважливіших реформ його програми. Вперше за всю історію України ми бачимо, що в зведеному бюджеті, то загальна кількість коштів, які має Україна, доля місцевих бюджетів, врахуючи субсидії і субвенції, вже складає більше 51%. А державного – менше 49%. Ця реформа далека до завершення. Вона належить до числа тих позитивних результатів, якої суспільство вже відчуло, помітило. Особливо відчутна реформа децентралізації у новостворених ОТГ. Кажуть, тепер можуть значно більше відремонтувати чи збудувати у підконтрольних населених пунктах. У нас досить немала громада, більше 17 тисяч населення. Але якщо, скажімо, до об'єднання трьох сільських рад загальний бюджет був 44 мільйони, то сьогодні об'єднана територіальна громада має 132 мільйони. Завдяки тим коштам ми зуміли підтягнути відповідну соціальну сферу. Ми побудували досить багато доріг, ми відремонтували дві середні великі школи. Реформи діють, економіка зростає, запевняє глава держави Петро Порошенко. В Україні скоротився рівень інфляції, зросли золотовалютні резерви, а валовий внутрішній продукт за останні 7 років вперше становить 3,4%. Для мене принципово важливо, щоб економічне зростання, про яке я говорю, було точно відображено в кишені пенсіонера з Жовкви чи шахтаря з Червонограду. Завдання нашої з вами команди – перетворити Україну в велику країну вільних, заможних і щасливих людей. Успіхи децентралізації яскраво доводять. У нас це точно вийде. Про стратегічні цілі розвитку економіки і, зокрема, регіонів України, говорить віце-прем'єр. На думку Геннадія Зубка, інвестиції – одне з головних надходжень у бюджет місцевих громад. Ми сьогодні кажемо не просто про те, щоб отримати державну підтримку по той чи іншій програмі, а ще й залучивши інвестиції, розвивати свою власну податкову базу, надходження і, саме головне, давати іншу якість життя. Проривом в українській економіці керівники держави вважають запровадження податку на виведення капіталу з України. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Дякую! Марш злих харків'ян пройшов сьогодні у Харкові. Більше тисячі людей з плакатами вимагали від міської влади виконати рішення суду, яке припинило дію нових тарифів на проїзд. На місці побували Світлана Шакера. О 15-й біля мерії збираються харків'яни. Хтось прийшов із дітьми, у багатьох власноруч виготовлені плакати. Мені набридло ставлення влади до харків'ян, мені набридло обурює їхня поведінка стосовно того, що вони не виконують рішення суду. Мені здається, ціна 8 гривень за метро, 6 гривень за трамвай і за тролейбус – це неправильно, це взагалі той сервіс того не вартий. Біля мікрофону активісти виголошують вимоги. Кажуть, терпець увірвався, тож вимагають прозорості у роботі комунальних підприємств. О том, что деятельность этих предприятий должна напоминать не какой-то бандитский притон, а должна напоминать прозрачные, открытые предприятия, где мы все с вами понимаем, за что мы платим 6-8 гривен. Мы должны понимать, что реклама, например, в метро дается абсолютно прозрачно. Все доходы идут в метро. Ані, извините, 90% виводяться на фірми прокладки близькій городської власті. Учора до суду активісти подали чергове клопотання.
клопотання щодо здійснення судового контролю за виконанням рішення та вважаємо, що суд має відреагувати на невиконання судового рішення винесенням окремої ухвали. Людей збирається ще більше. Ганьба! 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 Із прапорами та плакатами вони прямують від площі Конституції до готелю «Національ», де живе міський голова. І ми злі. І з такими гаслами під барабанний бій харків'яни пройшли через увесь центр Харкова. Біля готелю «Національ» люди голосно повторили свої вимоги. Активісти закликали кидати на сходи готелю по 2-3 гривні. Саме стільки містяни переплачують за кожну поїздку у міській електротранспорті. Кидайте, кому не жалко! Метро! Наостанок до дверей «Націоналю» принесли шини. Та палити їх не стали. На дверях залишили наліпки з вимогами. Наступного разу, пообіцяли, зберуться під мерією у середу, перед початком сесії міськради. Світлана Шикер, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». У Ніжині півсотні сімей рятувальники ОДСНС отримали довгоочікувані власні квартири. У черзі на житло люди стояли десятки років. Ключі новосельцям вручив лідер радикальної партії. На будівництво нових квартир у бюджеті цього року було закладено 100 мільйонів гривень, 20 мільйонів з них спрямовано у Ніжин. На думку учасників зустрічі, не завадило б державі подбати і про оновлення матеріальної бази служби. От у Ніжині 30 років не було нового житла. Сьогодні 50 квартир рятувальники отримують. Я їх підтримую, тому що це дуже-дуже важлива робота рятувальників, щоб вони вчасно приїжджали на сучасній техніці, мали нормальну зарплату за свою важливу роботу і житло. Треба відновлення програм будівництва житла в країні для молоді. 80 тисяч людей працює в структурі МЧС. Вони повинні отримати достойну зарплату, достойний соціальний пакет, їхні сім'ї нормально жити. На сході України загострення. Бойовики б'ють по позиціях наших захисників із забороненого мінськими домовленостями озброєння. На південному та луганському напрямках ворог вів вогонь із мінометів 120-го та 82-го калібрів. У результаті обстрілу один український військовослужбовець загинув. Під прицілом і лінія оборони під Донецьком. Звідти сюжет Руслана Сміщука. Останні метри перед так званою шахтою Бутівка. Їхати треба швидко, прострілюються ворогами. В якийсь момент машину заносить. Нормально, мать його. Водій Антон Чиженко управляється з керуванням, і це добре. На полях навколо міни. Коли прибули, з'ясувалося, що далі вже треба пішки лабіринтом розбитих споруд. Ці позиції висунуті за Авдіївку до передмістя тимчасово окупованого Донецька, звідси декілька кілометрів. За останні декілька діб ситуація значно погіршилася. Почалася стрілкотня, б'ють з крупнокаліберного. І зараз повисили бдітельність. В общем, зараз стало хуже, ніж було раніше. Наші солдати розказують, постійно чують гуркіт ворожої техніки, зокрема панцерників. Танки, ПМП, все передвигається, все міняється, все так. Ну, тобто у них там є важка техніка? Там. Ну, звісно, звісно. Ну, що ти як танк чи БМП робить? Ми ж зарядом там, що ми там, 150 метрів. Крім того, періодично намагаються підходити ворожі піхотні групи. Три чоловіка питалися, десь вже підійшли, ну, хотіли, точніше, підійти до наших окопів. Ну, залишилося їм метрів 50, напевне. Пробують, провокують, простріляли. Вони просто, як зайшли в посадку, і зникли там. Вони ж, виходить, там своя окопна лінія, і вони там, їх там не видно. І хоча під час нашої роботи на позиціях стоїть тиша, в такі дні, як 23 лютого, військові особливо напоготові. Шанси нападу сьогодні підвищені. Зараз то вони святкують, тобто офіційні якісь заходи вони проходять. Але після того, як сонце сяде, то ми розуміємо, що боярышник зробить своє діло. І якась неадекватна голова почне стріляти. Але ту голову ми заткнемо. І сьогодні ж під Авдіївкою українські вояки уразили ворожу вогневу точку. Схоже, що від вибуху здетонував боєкомплект бойовиків. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці. Телеканал «Інтер».
Підвищити пенсії, повернути всі законні виплати чорнобильцям і родинам із дітьми, а також збільшити прожитковий мінімум, вимагають лідери громадських організацій Донеччини. Багатодітні матері, ветерани, чорнобильці та переселенці зібралися у Бахмуті на екстрене засідання Соціальної ради України. Підписали відповідну резолюцію до президента і Кабміну, і ці вимоги підтримали також народні депутати. Ветеранов сьогодні хвилює один вопрос. Именно военных ветеранов. Пенсию пересчитали, но пересчитали в половинном размере. И выплачивают на протяжении 3 лет. Это нарушение тех законов, которые устанавливают пенсионное обеспечение прослуживших не один десяток лет в войсках. Эти люди отработали всю жизнь, а сегодня им дают эти нищенские подачки. И поэтому вот Донеччина, люди, которые здесь, территории Украины, под обстрелами, во время сложнейших боевых действий, не сдались, не сломались. Они обращаются ко всем пенсионерам, ко всем ветеранам, чернобыльцам, афганцам Украины, чтобы вместе сегодня, объединившись, принудить власть провести реальную индексацию пенсий и понизить тарифы, дать людям субсидию. Мережі «Кожен вік підвладний». У столиці пенсіонерів навчають сплачувати за комунальні послуги через інтернет. Тож стояти у чергах більше не потрібно, якщо у вас є комп'ютер, планшет або смартфон. На одному із таких занять побувала Ірина Розова. Ви там можете побачити утримання будинку, прибудинкових територій і вивезення сміття. Сплатити за комунальні послуги через інтернет, не виходячи з дому, набагато зручніше, ніж витратити півдня на чергу в банку, каже Раїса. Навчитись нескладній операції пенсіонерка прийшла до центру комунального сервісу. Як оплачувати по інтернету, не ходити в банки, смотреть, скільки начислено, не ждати квитанції. И передавать показатель горячей воды, потому что телефоны сейчас стационарные, много отключено. Экономишь время намного лучше. Лучше на свежий воздух побыть, нежели в банке сидеть. Ноутбук, комп'ютер, планшет або смартфон, банківська картка та інтернет – все, що потрібно, аби скористатись комунальним сайтом. Це ж дуже добре. Сидиш вдома і вводиш ці счета, і картина, все тут от, як на ладоні. Ну, звісно, з першого разу я не знаю. Буду надіятися, що ми ще сюди прийдемо раз. Сама лекція, на якій пояснюють, як зареєструватись на сайті, користуватись послугами та сплатити, займає максимум 2 години. Проводять таку лекцію один раз на тиждень. Але кожен може приходити стільки разів, скільки потрібно. Це вже залежить від людини. Наскільки і як швидко вона сприймає інформацію і як швидко вона працює з комп'ютером, з гаджетом, з телефоном, з планшетом. До нас і телефонують в інші дні, не тільки в ті дні, коли ми проводимо лекцію. І ми можемо консультувати по телефону, в інші дні заходять, ми їх консультуємо, коли ми на місці. Спеціалісти навчального центру обучили вже більше 700 пенсіонерів за півроку. Навчаємо людей і взагалі всіх бажаючих. Зазвичай це люди старшого віку, яким дуже тяжко користуватися електронними сервісами. Ми їм допомагаємо безпосередньо реєстрації, як передавати показники лічильників, як сплачувати, не виходячи з будинку, не стоячи в чергах, не займаючи свій власний час і безпосередньо швидко проводити ці операції. Кожного місяця бажаючих навчитися інтернет-розрахункам стає все більше. До того ж, урок скористування сайтом Центру комунального сервісу абсолютно безкоштовний. Ірина Розова, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». У Луцьку затримали банду автокрадіїв. 3 місцевих чоловіків цупили машину в обласному центрі. Уже відомо про 4 крадіжки транспортних засобів цьогоріч. Викрадені авто поліцейські знайшли у місцевих скупників металобрухту. На такі пункти прийому крадії привозили авто, які не вдавалося продати. Нині правоохоронці перевіряють і бізнесменів, що скуповували крадене. Найближчим часом суд обере зловмисникам запобіжний захід, а загрожує їм 8 років в'язниці. Транспортні засоби викрадали за допомогою буксирування. Для здійснення своїх злочинних дій використовували автомобіль Audi A6. Його та ще 3 незаконно здобутих автомобілі правоохоронці вилучили. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. На час проводяться слідчі дії по встановленню причетності даних осіб
до скоєння інших злочинів на території Волинської області. В Європі відмовляються від хутрового виробництва. Україна ж ризикує стати прихистком для такого бізнесу, адже у нас зручна територіальна близькість та відсутність законодавчих перепон. В Раді вже зареєстрували законопроект про припинення роботи звіроферм, а допоки парламентарі не винесли вердикту, активісти пропагують відмову від хутра. В той час, як європейські бренди використовують штучне хутро, наші дизайнери альтернативу шукають в етнічному одязі. Це традиційна карпатська гуня. Її ткуться вручну із ніті, які роблять дуже із овець, яких стригуть. І ткуть от уже в итоге шубу на верстатах, на традиційних, по традиційній технології. Дизайнер каже, гуню адаптують до буденної моди. Термін виготовлення такої шуби – 2 тижні. Вона зігріває у люті морози, на додачу ще й вологостійка. Так я можна простріч, вичисити. Ми ставимо підклад, ми робимо застіжки, підшиваємо кармани. Громадські активісти вважають, люди повинні рішуче відмовитися від хутра. Адже попит породжує пропозицію. Вже цієї неділі вони проведуть акцію «Зніми хутро назавжди» у 10 українських містах. Ми звертаємось до самих українців із закликом відмовитися від натурального хутра. Тому що на сьогоднішній день це абсолютно не потрібний матеріал. Насправді це ключове, що може змінити ситуацію. Бо жоден закон не може змінити свідомість людини. Ідею законопроекту, який забороняє звіроферми в Україні, активізували члени зоозахисних організацій. Якщо закон ухвалять, то утримувати тварини з метою одержання хутра мають припинити до 2025 року. Саме тоді його остаточно заборонять у Європі. 14 країн Європи заборонили хутрове виробництво на своїх теренах. Через це розпочалося переміщення до нас, там, де відсутній, по суті, екоконтроль, бо він недостатньо сильний, досить слабкий. І через цю небезпеку процес іде швидко. Наразі в Україні працюють 37 хутряних ферм. Екологи запевняють, відходи їх діяльності практично неможливо утилізувати правильно. Якщо ж діяти відповідно до санітарних норм, то цей бізнес стане нерентабельним. Саме тому існує велика кількість порушень. Європейські виробники шукають порятунку у нас. Якщо тим бізнесменам, які подали заявки на утвердження проєктної документації, ці заявки утвердять, то ми будемо мати увеличення об'єму производства в цій сфері з 620 тисяч шкурок до 1 300 000 шкурок. А це тонни відходів, які насичують ґрунт та водойми важкими металами, нітратами та бактеріями. Після можливого ухвалення закону нададуть певний час, щоб звіроферми змогли згорнути виробництво. Катерина Персицька, Даніель Косаківський, телеканал «Інтер». Європейські соціалісти готові підтримати українців у боротьбі за демократію та права людей. Про це заявив Сергій Каплін. Нардеп очолив українську делегацію на з'їзді лівих у іспанському Мадриді. За його словами, європейські колеги переконані, що Європі, як і Україні, потрібен новий соціальний курс, гідні зарплати, вищі пенсії і нова економічна політика. Це питання зарплат, пенсій, створення нових робочих місць, зокрема для молоді. Як ви бачите, основні питання, основна проблематика у Європі надзвичайно співпадає з лінійкою українських питань і викликів. Не тільки для українців, але й для європейців питання пенсій, зарплат, створення нових робочих місць і увага прозорого тарифового утворення, зокрема ціни на газ, комунальних платежів є пріоритетом номер один. Проблеми простих європейців дуже схожі на проблеми простих українців. Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та роботодавці України підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Федерація роботодавців та об'єднання організацій роботодавців підготували законодавчий пакет документів. Вони переконані, що завдяки їхнім пропозиціям за 10 років можна створити 2 мільйони нових робочих місць, а економіка зросте на 7%. Одна із ініціатив – це зняття із роботодавця функції податкового агента. Зі свого боку Юлія Тимошенко наголосила на потребі зупинити відтік робочої сили за кордон та повернути талановитих українців додому. Якщо ми не зупинимо процес відтоку інтелектуальних людей з України,
ми не будемо мати на сотні років майбутнього. Виграти конкуренцію за людину – це не підняти лише заробітну плату, доходи і все інше. Виграти конкуренцію за людей в глобальному світі – це створити всю ауру життя людей в Україні від А до Я. Вибачте, від заробітної плати до екології, від охорони здоров'я до освіти. Не може в країні бути 10 пріоритетів. Один пріоритет – це освіта і, як наслідок, наука, тому що це не подільні речі. Взяти під арешт, позбавити громадянства чи встановити цілодобове спостереження. У Берліні дискутують, що робити із німецькими бойовиками ІДІЛ, які можуть незабаром повернутися до країни. Забрати своїх громадян-європейців закликав президент США Дональд Трамп і повідомив, що американські військові взяли у полон у Сирії сотні бойовиків-іноземців. Тетяна Логунова знає деталі. Теоретично, для повернення німецьким бойовикам ІДІЛ не потрібні жодні спеціальні дозволи. Право приїхати до Німеччини гарантує паспорт. Що значить, чи ми їх заберемо? Вони громадяни Німеччини і мають право повернутися. Іншого варіанту немає. Проконтролювати процес повернення збирається Міністерство внутрішніх справ. Його очільник Горзей Хофер заявив, підозрюваних у співпраці з угрупованням ІДІЛ та участі в бойових діях пускатимуть тільки після 100% ідентифікації особистості. Тих, проти кого зібрано достатньо доказів, одразу відправлятимуть під суд. За усіма іншими, головний силовик країни пропонує встановити цілодобове спостереження, аби вони не мали жодного шансу зашкодити країні та її жителям. Міністра підтримують і депутати Бундестагу. Ми хочемо, щоб усі винні, якщо вони повернуться до Німеччини, постали перед судом. І ми хочемо, аби вони не загрожували безпеці жителів нашої країни. Але, звичайно, вина кожної окремої людини має бути доведена. Звучать і інші пропозиції. Наприклад, забирати у підозрюваних в співпраці з ІДІЛ німецький паспорт. За умови, якщо у них наявне подвійне громадянство. Скільки всього бойовиків ІДІЛ можуть повернутися до Німеччини, сказати важко. Відомо, що американці взяли у полон 800 бойовиків-іноземців. Скільки серед них громадян Німеччини, не уточнюється. Але німецькі силовики виходять з того, що йдеться про десятки, а то й сотні. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Черкащині провели благодійний художній аукціон, аби підтримати родини полеглих українських бійців. Чиї картини стали лотами та що за них вдалося виручити, знають наші кореспонденти. Бліндаж українських військових на позиціях під Донецьким аеропортом – немов картинна галерея. Скрізь дитячі малюнки. Вони стали невід'ємним атрибутом для наших бійців від самого початку війни. З ними хлопці йдуть у бій, з ними готують та відпочивають у хвилини затища. Тут постараємося по можливості робити домашню атмосферу, і щоб хлопці відчували себе добре, удобно і комфортно. А це такі ж малюнки, але вже у мирній золотоноші. Їх створили діти зі всієї Черкащини на конкурсі «Мирна Україна». Тільки-но Дмитро Кириченко потрапив на виставку, як на нього знову нахлинули спогади про війну. Офіцер запевняє, без такої підтримки боротися за Україну було б набагато важче. Зігрівають ці малюночки, зігрівають тим, що ти впевнений в тому, що в тебе є домівка, в тому, що тебе там чекають, про тебе пам'ятають. У конкурсі взяли участь тисячі школярів. Для виставки організатори відібрали майже 200 найкращих робіт. В експозиції два малюнки, які належать учням другої золотоніської школи. Для її директора ці твори – справжня гордість. Подивіться, він дуже красиво намалював. Подивіться, в кожній літері України, от що для нього Україна? Це Тарас Шевченко, це 1 вересня, це школа. Але подивіться, як він гарно зобразив тему осені. Ще понад 100 малюнків благодійники вирішили продати за аукціону, аби зібрати гроші для родин загиблих воїнів. Наталя Джура однією з перших прийшла на захід. Каже, твори вражають. Сьогодні маємо за мету переглянути, насолоджуватися цими прекрасними роботами творчими. Ну і, звичайно, взяти участь саме в аукціоні, де ми зможемо долучитися і своїми фінансами допомогти тим сім'ям, які це потребують. Аукціон стартує доволі жваво. За кожен лот учасники торгуються до останнього. За картину з малюком на батьківських долонях Людмила віддала 650 гривень. Каже, на благородні справи грошей не жаль.
Воно мене так зачарувало, що ця дитинка в таких руках. У мене в самої троє дітей і четверо внучок. Учасники аукціону викупили майже всі лоти. Вдалося вторгувати понад 60 тисяч гривень. Усі кошти підуть на підтримку родин полеглих бійців. А малюнки ще залишились. Благодійники планують уже весною передати бійцям на передову. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер». Які розваги готують для Кім Чен Іна та Дональда Трампа у В'єтнамі? Чому посеред Парижа розгулює худоба? Та кому випало дати назву п'яти супутникам Юпітера? Про це та не тільки в нашому огляді. Брекзит як мистецтво. У Брюссельському музеї виставка повністю присвячена виходу Британії з Євросоюзу. Свої роботи представили 30 митців із Бельгії та Сполученого Королівства. Один із художників навіть змайстрував інсталяцію про угоду, де дротики від дартсу позначені одним із символів Англії, нависли над повітряною кулею, що символізує Євросоюз. Якщо Британія вийде без угоди, дротики випустять і вони проткнуть кулю. Якщо ж жорсткого Брекзиту вдасться уникнути, зі стелі посиплеться конфеті. Ламбаду спеціально для Кім Чен Іна та Дональда Трампа підготувала танцювальна група з Ханою. Виконавці чекають двох лідерів на саміт, що відбудеться наступного тижня. Учасників розділили на дві групи. Одна у чорних костюмах, друга у яскравих сукнях. Так хореографи втілили дві сторони переговорів. Артисти відпрацьовують постановку вже 2 місяці і дуже пишаються тим, що саміт відбудеться саме в їхньому місті. Назвати 5 супутників Юпітера запропонували користувачам мережі. Астрономи Інституту Карнегі оголосили конкурс у Твіттері. Охочі повинні пояснити свої ідеї і позначити хештегом «Name Jupiter's Moons». Крім того, усі супутники мають бути названі на честь коханок або нащадків бога Юпітера і не мати образливих чи рекламних слоганів. Також назва не повинна перевищувати 16 символів. Варіантів чекають до 15 квітня. У Китаї заборонили враховувати стать кандидатів під час прийому на роботу. Роботодавці під час співбесіди не матимуть права запитувати у жінок про особисте життя та дітей. І головне, не вимагатимуть принести тест на вагітність. Раніше він був обов'язковим для кандидаток під час працевлаштування. Порушників будуть штрафувати, а в окремих випадках у компанії взагалі можуть забрати ліцензію. Корови та овечки. Так французи щороку хизуються своїм сільським господарством. На вгодовану худобу приїхав подивитися і президент Еммануель Макрон. Естонські робітники врятували із замерзлої річки вовка. Чоловіки, які працювали на дамбі Сінді, помітили хижака, що борсався у воді. Вони вирішили, що це собака, і кинулися йому на допомогу. Потім посадили у машину і відвезли до ветлікарні. І аж там чоловіки дізналися, що цілу дорогу з ними в автівці їхав дикий звір. На Голівудському бульварі Лос-Анджелеса останні приготування до вручення знаменитої кінопремії, а телевізійники навіть почали репетицію трансляції, викликавши на килим дублерів кінозірок. Як все відбувається, Дмитро Анопченко слідкує за всім особисто. Це і Оскар 91-й. Отже, здавалося б, за ці роки підготовку мали відпрацювати до дрібниць. І все має йти за графіком. Але людський фактор навіть у Голлівуді щоразу вносить свої корективи. От і зараз. І килимкова команда трохи вибилася з графіку. І декорації треба ще раз підфарбувати. Робити це все не дуже зручно. Адже червону доріжку вже окупували журналісти. Хтось використовує цей час, аби зробити селфі, розрекламувати себе коханого. Решта зайнята сюжетами або веде прямі трансляції. Навіть попри те, що з килима ще не зняли захисну плівку. І просто в ефірі у кадр може випадково зайти хтось з робітників, щось налагодити або підправити. Репортери з Мексики вже почуваються переможцями. Поки президент цієї країни хоче побудувати стіну, від'єднавши Мексику від США, кіно руйнує стіни і будує мости. Ось чому ця неділя така для нас важлива. Віва Мексика, віва Куарон, ми за нього вболіваємо. Ця радість через прогнози. Мовляв, саме «Рома» мексиканського режисера Альфонсо Куарона має максимальні шанси отримати «Оскара» у найпрестижнішій номінації – «Найкращий фільм». Зараз, коли до церемонії залишається трішки більше доби, всі тут чекають новин. А їх, як в старому одеському анекдоті, може бути 2 – одна хороша і одна погана. Хороша від букмекерів, які дуже добре рахують ставки і шанси, ну а погана – якщо ти отримаєш антиприз – золоту малину.
Щодо букмекерів, то у Європі ставки на переможців «Оскара» приймали всі ці роки. Але тільки зараз їх дозволили робити і в Америці. Виграти можна багато, якщо, звісно ж, поставити на аутсайдера, а він раптом вирветься на перші позиції. Наприклад, ставка всього в $4. На те, що блокбастер «Чорна пантера» оберуть найкращим фільмом, принесе понад $100 виграшу, якщо це, звісно, станеться. В фаворі серед букмекерів – Глен Клоуз. Вважаючи її, а зовсім не Леді Гагу, можуть назвати найкращою актрисою. Рамі Малек – величезні шанси, що він отримає статуетку як найкращий актор. І знову ж таки Альфонсо Куарон. Йому букмекери пророкують Оскара як найкращому режисеру і приз за найкращий фільм. Втім, все це лише прогнози, бо кіноакадеміки часто дивують своїм вибором. Так само, як і команда «Золотої малини», яка щороку роздає жартівливі призи за найгіршу роль року. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Затишного вам суботнього вечора. Побачимо завтра.